Вітаю, друзі! На минулих уроках ми дослідили основні особливості тексту. Сьогодні я розповім вам про заголовок тексту. Влаштовуйтеся зручніше і почнемо! Ми вже знаємо, що текст – це цілісна, зв'язна та завершена мовна конструкція, яка має певну тему й думку і викладена послідовно. Текст може складатися з кількох речень, а може й займати цілу книжку на сотні сторінок. Що ж дає нам розуміння, про що розповідає текст? Правильно, розумнички, саме заголовок. Заголовок – це слово, словосполучення або речення, що передують цілому тексту або його частині, позначаючи його назву. Заголовок нам допомагає дізнатися, про що йдеться в тексті. Розберім приклад. Мої батьки захоплюються пішим туризмом. Коли я підріс, мама з татом почали брати в походи й мене. Це дуже весело й цікаво. У поході ми живемо в наметовому таборі. Багато купаємось, гуляємо, граємо в активні ігри. Ввечері всім табором збираємося біля багаття і співаємо пісні. Я обожнюю наші родинні походи, адже вони сповнені пригод, наче справжні мандри. У цій розповіді йдеться і про батьків, і про походи, і про багаття, правда ж? Варіантів безліч. Мої батьки. Я в поході. Наметовий табір. Активні ігри. Але основна ідея розповіді – це спільне родинне дозвілля, родинні походи, які нагадують герою розповіді – справжні мандри. Отже, для того, щоб якнайповніше відобразити, про що йдеться в розповіді, нам варто вибрати іншу назву. Наприклад, «Наші родинні мандри». Підведім підсумок. Заголовок тексту – це слово, словосполучення або речення, що передують цілому тексту або його частині, позначаючи його назву. Заголовок допомагає нам дізнатися, про що йдеться в тексті. Наш урок добігає кінця, друзі! Сподіваюся, вам було весело і цікаво! Потренуйтеся самостійно складати невеличкі розповіді з 3-4 речень і добирати до них заголовки. А я чекатиму вас на наступному уроці. До нових зустрічей!